Друзі, вітаю вас на сейшені. Сьогодні знову поговоримо про блогерів, про Ютуб, про ігровий Ютуб. Ми постійно повертаємося до цієї теми в наших минулих випусках. Але сьогодні, окрім ігрового Ютубу, ми ще поговоримо про озвучку, про, знову ж таки, озвучку і ще раз озвучку. Я не можу не акцентувати на цьому моменті, тому що цей голос я просто обожнюю. І я впевнений, ви обожнюєте теж. Сьогодні з нами пан Рендарос. Він буде розповідати про свій ютуберський шлях і про свою діяльність саме в озвученні. Вітаю тебе ще раз. Привіт. Дякую, що запросив. Я скажу так, людина тут приїхала в Київ до цього інтерв'ю, так що обов'язково дивитися. Давай з самого початку. Шаблонне питання, яке постійно задаємо всім. Що все почалося? Що надихнуло на цей шлях? І, напевно, що ти плануєш далі робити? Взагалі, я скажу цікаву річ. Ютубом я почав займатися ще у році 2012-му. Ого. Тобто дуже-дуже давно. Але це було, по-перше, так, раз не українською, два, це контент такий собі, тому що я ще тоді у школі вчився, я тільки пробував займатися і озвучкою, і всім цим. Просто у мене була майже не було аудиторії, я робив це, по суті, в основному для себе, щоб просто щось робити, якось покращувати свої навички. Але вже ж там практикувався і в монтажі, можливо, трохи в зйомці. Таким чином, якось у мене з'явилась ідея, ще у 2018-2019 роках, я помітив, що дуже мало українськомовних ігрових каналів взагалі. Тобто на той час в основному з українськомовних ігрових каналів, які я знав, існувало лише Play.ua. Можливо, був Oldboy, я не в темі, але про нього я дізнався пізніше. І я подумав, а що якщо зробити якийсь саме ігровий канал українською мовою, саме тому що це буде щось по-новому. Тим паче я побачив, що в Україні дуже славиться і дуже відомий був на свій час, відоме було шоу «Ігронавти». О, так. І так сталося, що я навчався на телевиробництві свого часу в університеті. І мені стало цікаво, якщо це так сумістити, зробити щось подібне до цього формату. У мене, звісно, не такого ж формату і навіть, напевно, не подібне, хоча дехто каже, що подібне. Але зробити щось саме на рівні дуже класного продакшену, дуже класного монтажу. А вже ж це було не одразу. Хоча перший мій режисер монтажу працював на телебаченні. У нас з ним трохи розходилися поняття про те, як монтувати. Йому дуже прикалувало монтувати по-кіношному. По-кіношному? Ти зараз кажеш про це на телебаченні, і в мене спливаються картинки, коли знімається інтерв'ю, і постійно фокус то на руки, то на пальці. Я типу, Та-та-та. Це взагалі класика цих синхронів, як вони називаються на телебаченні. Нас в універі цього вчили, прям казали, ми робили всілякі, тестові проєкти там універські по зйомкам, і нам теж там викладачі казали, надто довга картинка, там, зробіть на руки, там, познімайте на цей. І у нас там було, ми коли робили ці проєкти, ми брали людину, одна людина там знімає, як хтось говорить, а інший оператор бігає, знімає підбігає там чи до лиця, чи до рук, чи там щось таке. Це, реально, це класика телебачення, оці всі зйомки. І таким чином ми з чуваком почали робити. Інша людина теж, яка працювала на телебаченні, перша знімала мене. І там теж можна побачити, що воно якось по-телевізійному, воно знімалось на камери, які були на телебаченні. Але потім у мене не було змоги якийсь час, співпрацювати з цими людьми. І я змінював місце роботи, по суті. Мені був такий цікавий випадок, що я на той момент написав пост для тих, хто на мене підписаний. Написав, що отак і так. Не факт, що відео будуть далі виходити, тому що у мене нема цих ресурсів, які були раніше. Треба займатися пошуком роботи, все таке інше. І у мене на той момент люди почали масово підписуватися на Patreon. І одна людина спитала в мене... Це мій, напевно, один з найдавніших патронів, його звуть Артем.
Це людина, яка максимально для мене загадка, але він дуже часто і на стріми до мене заходить, і десь підписується, і донатить такі непогані суми. А людина загадка в якому плані? В такому плані, що, ну, не знаю, у мене от для патронів є чатик, наприклад, в Телеграмі. Ну, і я з ними веду хоч якусь комунікацію. Артем, я так розумію, ну, така людина, що йому просто цікаво, і він, мабуть, людина зайнята. Тому він так задонатив і такий, і зник кудись. Ну, це типу, нормальна річ, просто для мене це дуже цікаво. От. І Артем задонатив мені на першу власну камеру і на обладнання для зйомок. От. Тому таким чином канал продовжив своє існування. Вийшло дуже класно, і ми наловчилися вже з іншими людьми, як знімати, як працювати над цим. Там і інший оператор з'явився, інший режисер монтажу. Причому, до речі, цікаво, як я познайомився зі своїм режисером монтажу, з яким ми зараз працюємо. Це людина, яка теж вже монтувала відео для ютуб-каналів українськомовних, і він монтує досі там для інших ютуберів, для більш популярних, ніж я. І у нього виходить... ми з ним зустрілись на Коміконі, коли ще був Комікон. По-моєму, це останній на даний момент Комікон. І він до мене таки підійшов просто, тобі не треба режисер монтажу. А це був, типу, просто знайомий моїх знайомих. І коли ми припинили співпрацю з першим режисером монтажу, я йому написав, і ми майже одразу налагодили працю. Перше відео він зробив мені у перший місяць повномасштабного вторгнення. Тому що написав я йому буквально в ніч до 23 лютого. Знайома ситуація. Ми, до речі, знімали спецвипуск для Даріуса якраз за день до повномасштабки. Це про NBA. Там довгий був випуск. І в мене якраз по плану 24-го монтаж. Ну, відео вийшло потім в реліз через 3 місяці. Довгий був монтаж. Так, розумію. У нас так сталося, що перше відео, яке він мені змонтував, це було відео, як ігрові розробники підтримують Україну. От. Тому вийшло доволі цікаво. Ну, а стосовно саме формату, тому що багато глядачів, вони беруть там нові тайтли або беруть там лорні відео. Ну, є велика кількість різновидів. Тобто ігрова індустрія, вона навіть в блогінгу дуже обширна. В тебе я зчитую це більше як ретро-стиль. Ну, мені так бачається. Скажи, от який ти бачиш для себе саме стиль своїх випусків і чому саме там конкретний виток ти обрав для себе? У мене, я в плані контенту людина доволі складна, і мій контент, ну, я не буду казати складний, тому що хтось може не погодитися, що там в виробництві і чимось він не складний. Але складний, мабуть, в тому плані, що я якоюсь мірою, не знаю, веду себе як хіпстер в цьому плані, що мені дуже прикольно по приколу робити контент, який не робить ніхто. Ну, тобто, а вже ж ігрові канали існують, їх дофіга, і є класні канали, кращі за мій, можливо. Але в тому плані, що я намагаюся робити відео на якісь теми, на які ще в українському Ютубі ще ніхто не робив теми. І так часто збігається, що це якісь старі ігри, ретро-ігри, тому що багато ігор, які оминули увагу. Ну, або просто про них зробили мало відео, а я там дуже шарю. Мені дуже подобаються старі ігри просто, тому що в них от є навіть не те, що через ностальгію. Бо якщо через ностальгію, я б, мабуть, не так багато зробив відео, тому що я в той момент, коли виходили багато старих ігор, я не міг у них грати. Я, типу, багато старих ігор граю зараз і потім роблю по ним відео. Мабуть, тому що в них є якась ламповість, атмосфера, і вони дуже класно передають дух того часу. І чомусь лоу-полі естетика – це от прям дуже класна естетика. І лоу-полі естетика, і естетика типу звукового супроводу тих часів. І взагалі можна от побачити, ну, коротше кажучи, це типу відеоігрова історія. Її класно розслідувати, дивитися, якою вона була, якою вона є зараз, типу, як працювала над іграми тоді, тобто як
роблять це зараз, це дуже класно. І а вже ж у мене не тільки ретро-ігрова тематика, ще й я намагаюся робити відео на якісь цікаві теми, теж на які не так часто роблять відео або не робили. Наприклад, відео про огиду в іграх не так давно виходило станом на зйомку цього випуску. Це тема, до якої я додумався сам 100%. Тобто є інколи я надихаюся якимись статтями, якимись там, може, західними ютуберами, просто що подивитися, от які бувають теми, які можна розкрити, і яким чином вони цікаво це подають. А вже ж це, я вважаю, що це не варто вважати за копіпасту, тому що це не є копіпаста. Якщо ти робиш, ти не переписуєш сценарій 100%, і взагалі не береш, ну, типу, ти тільки, можливо, надихаєшся, там, і береш якусь інформацію з конкретного відео. Це не копіпаста. Це не копіпаста, Копіпаста – це як був нюанс, коли Русня взяла, просто тупо взяла чуже відео з обкладинкою і переклала просто на свою мертву мову. Оце копіпаста. А дуже велика кількість наших колег-креаторів звертаються як за референсами, за ідеями, щоб теж висловити свою власну думку. І це не є погано. Так, це не є погано, так. І я згоден. Ну, типу, тим паче у нас в українському Ютубі був випадок саме копіпаста. Я думаю, ти знаєш, про кого мова. Не будемо надавати розголосу. От. Це, типу, не копіпаста, але, типу, от я беру натхнення інколи з інших ютуберів, більш популярних, не з українських, правда. Насправді дуже рідко, коли з українських, тому що, знову ж таки, мені хочеться зробити щось по-своєму, щось цікавеньке, щось нове. От. І мабуть, це дуже класно, тому що я експериментував з форматами. Колись на YouTube-каналі Rendaros.ua навіть був ігровий дайджест, тобто були новини, виходили. Ця рубрика називалась «Гай пожер». І насправді вона була провальною, тому що відео, ну, в мене тоді на той момент було не так багато глядачів, а це ще й, ну, новинні випуски на YouTube, там взагалі не тільки ігрові, а будь-які. Це, по суті, відео-одноденки. Тому що їх подивився, вони вже не актуальні, типу, завтра їх ніхто не подивиться. Якщо ти там 100 переглядів сьогодні зібрав, то дай Боже, ти, типу, ще нормально. Ну, і вони були не дуже інформативні, і я зрозумів, що це, дуже схоже на те, що роблять всі. І тому я їх там навіть сховав, наче їх ніколи і не існувало. Ну, з іншої сторони, такий формат дає жвавіше набирати аудиторію. У Ніки, до речі, Ніки Атіки, привіт, вона зазначила, що якийсь час, коли вона робила авторське відео, в неї теж була менша кількість переглядів і глядачів, але буст їй дав саме цей формат, він більш живіший. І да, він, по суті, ти правильно зазначив, однодневний. Типу, це актуальність новини, і це конвейер, який ти або заходиш повністю, або його поєднувати дуже складно з якимись авторськими відео. От з твого досвіду, на чому саме, в якому форматі в тебе почали вже набиратися ядро твоїх підписників? Ну, по-перше, до речі, хотів сказати, у Ніки доволі незвичайний трохи формат новин. І, по-друге, це прозвучить дивно, але так і є, коли ігрові новини веде дівчина, у неї завжди переглядів більше. І взагалі це я помітив, типу, коли в ігрову тему роблять дівчата-ютуберки, у них завжди більше аудиторії. І це, типу, це я ні до чого не веду, це просто факт з моїх досліджень. Це зараз коменти пролетять. Але є така специфіка, що, ну, що поробити? Це на саме так. Красиву дівчину більше буде дивитися, ніж... Просто у нас така спільнота, ну, це просто саме річ у нашій спільноті, що, можливо, для якоїсь частини аудиторії, типу, не для мене. Типу, це зрозуміло. Дівчина, яка захоплюється іграми, це щось дуже круте. Так, да, це є такий стереотип, що начебто дівчата, які грають в ігри, мало, і це як якась унікальність. Але це дуже такий вже старий стереотип. Ну, станом на сьогодні це точно вже не так, тому що багато дівчат грають в ігри, і це дуже... Але був якийсь момент, що на Ютубі, наприклад, українському була менша кількість дівчат, які оглядали ігри. І тому, може, це теж провокувало те, що це нетипово на якийсь момент.
І я навіть простежив, що цим навіть якийсь момент користувалась Play.ua, тому що у них дикторка була дівчина, яка ігрові новини Оцей момент я записувала. пропустив якось. Так. Ну, це давно було дуже. От. Потім там Олекса Мельник озвучував, а потім, я не знаю, чи роблять вони зараз ігрові новини, дайджести. Наче роблять. Не слідкую, вибачте, не слідкую. Давай стосовно саме твого бусту, тобто ядра аудиторії. Тобто у тебе був час, коли ти робив новинні відео, потім ти перейшов на свій авторський або унікальний для українського ютубу контент. З чого саме почався саме буст розвитку каналу? Ага, це дуже цікавий момент, тому що буст розвитку каналу почався саме з відео, які більш-менш гайпові, хоча я намагаюсь робити їх не дуже гайповими. Конкретизуй. Добре. Фактично, до повномасштабного вторгнення підписники у мене, звісно, вже були і патрони, вже набиралася аудиторія, але вона набиралась не так швидко. А вже ж повномасштабка, як не дивно, вплинула на контент українськомовний, всі почали дивитися, ну не всі, багато хто почав дивитися українською YouTube, це стало більш-менш нормою. І от я вже ж цією ситуацією скористався, тому перше відео, яке у мене було, це, як я і казав, як розробники підтримують Україну. Але тут ще нехай, це типу абсолютно нормальна річ, і я вважаю, що це дуже класно. У мене потім ще виходило відео про історію української ігрової індустрії, а вже ж не всю історію, а там до якогось періоду, і про конкретні студії, в основному GSC Game World, і про їхні проєкти, які виходили до Сталкера, і першу розробку Сталкера. І там, в принципі, непогано так знайшло людей після цих відео. А потім я зробив відео про погані російські ігри. 2 відео, і після них у мене просто стався вибух аудиторії. На мене підписали стільки людей, скільки не підписувалось. Наразі я вже контенту такого плану не роблю, пов'язаного з цією країною, а вже ж. І якби я його продовжував робити дуже часто, можливо, це було б якимось паразитуванням на цій темі. Тому я, трошечки скористався моментом, коли всі користувались. Ну, будемо об'єктивні, всі. І все. Якраз в тебе було відповідно схожа тематика відео, коли ми розглядаємо тим чи іншим фактором росіян, і як вони пов'язані були з нашим інфопростором. Гордієнко робив огляди про кіно і тощо, до прикладу навіть. І велика кількість інших блогерів, які також висвітлювали TikTok і так інше. І ми розуміємо, що воно давало великий буст переглядів. На твою думку, з чим це було пов'язано? Або це наша меншовартість, що нам потрібно подивитися, а що там, або це була guilty pleasure для людей, для того, щоб якось самотвердитися, що в нас краще, ніж там. От, на твою думку, чому саме такі відео дивляться глядачі? Це однозначно був guilty pleasure, тому що, все ж таки, будемо відверті, вони зробили нам дуже багато горя. Вони зробили нам дуже багато поганого, і це просто буквально на рівні людських інстинктів. Треба подивитися щось, що виставляє їх у поганому світлі, і щось, що от заповнює цю порожнечу якоїсь помсти чи от чогось такого негативу, який дуже хочеться висловити. Ну, тобто ти розумієш. Тому так, це однозначно саме другий випадок. Добре, якщо це другий випадок, чому тоді не продовжити періодично робити такі відео, якщо вони дають якийсь позитив глядачам? І чому, на твою думку, більшість людей, навіть колег, засуджують такі відео і кажуть, що це паразитування? Люди засуджують це і кажуть, що це паразитування, перш за все, тому що це дійсно паразитування. І тому що якийсь момент, от на початку повномасштабного вторгнення, і коли я скористався цією ситуацією, робити контент про них було, окей. Це було масово. Це було якраз вихід емоцій був у людей. Мені так здається. От я ж про це і казав. То потім, коли ти це вже робиш, тягнеш цю тему, коли, будемо теж знову ж таки відверті, на 3-й рік повномасштабки та й на 2-й рік повномасштабки людей вже тригерить вся ця тема. І, це просто знову ж таки на рівні інстинктів, що від цього хочеться втекти. Вже був бум емоцій, профокусували цей момент, і хочеться вже відокремитися і формувати щось своє. Тобто проблема лишається, а вже ж, але
Хочеться про це трохи менше думати, хоч проблема нікуди не зникла. І людей вже тригерить, тому що от я навіть подивився по своїй специфіці. Я зробив цього року два відео з серії «Як треба робити ігри про війну». Це відео про Valiant Hearts і про This War of Mine. І я помітив особливо на відео про This War of Mine, по-другому, наскільки людям ця тема вже не подобається, наскільки вони вже, ну, типу, по коментарям вже пишуть, що, типу, ми граємо в ігри не для того, щоб думати про війну, ми граємо, щоб відволіктися від неї. От. Ну, хоча там було відео фактично про, з мистецької точки зору, що якщо ви робите ігри про конкретну війну, то робіть це не як аркадний тир, а робіть це як щось історичне, що от, ну, як роблять хороші фільми про війну. Там, по суті, про це. І так я помітив, що людей ця тема вже теж втомила, навіть на такому рівні. А чи варто робити? Ну, не мені вказувати, що варто. Є YouTube-канали, а вже ж, які створені саме з метою робити такий контент. Саме чисто такий контент. Ну, вони заточені по це. Так. І тут вже очевидно. Але я особисто не хочу робити такий контент далі. Тому що, по-перше, в мене не виходить робити, от просто в мене не виходить робити контент, заснований на ненависті, до кого б вона не була. Я не знаю чому, але мені це вдається тяжко, і мені це робити неприємно. Оці відео, які я зробив, я не отримав від них великого задоволення. Я писав сценарії дуже довго. Мені було дуже приємно робити контент про українські ігрові студії. Там от сценарії прям пішли отак от, за 1,5 дня написав. Там я сидів тижнями. І мені було навіть огидно це робити. Типу, я не знаю, це, от, знаєш, як кажуть, шкодить душі чи що. Зрозумів тебе. Давай трошечки перейдемо до іншої твоєї діяльності. Знаєш, часто люди питають, а ви, случайно, в телебаченні? Щось десь вас чули? Щось знайомий голос? Можеш, будь ласка, розказати про свій напрямок саме озвучки, як і на телебаченні, та і на інших проєктах, де люди могли часто тебе чути? По-перше, цікавий випадок. Люди діляться на 2 категорії. Дехто, хто мене чув на телебаченні, чули не мене, а дехто дійсно чув мене. А це як? Ну, тобто, є проєкти, де, походу, я якийсь диктор, якого я не можу ніколи наткнутися, в якого схожа подача на мене, чи в мене схожа на нього, я не знаю. Типу, мене дуже часто з кимось плутають, це по-перше. По-друге, для якихось проєктів там в дусі «Ранок у великому місті» на ICTV і «Неймовірна правда про зірок», то дійсно озвучую я. Це мій голос. Тут я вам скажу точно, це точно я. І взагалі, що тебе цікавить саме? Дикторська озвучка чи озвучка саме акторська? Мені цікаво, як ти почав цю діяльність. Що тебе наштовхнуло? Ну, я розумію, голос, який в тебе є, це дані, яким вже треба користуватися. Але не всі люди, які мають якийсь вроджений талант або голос, вибирають цей напрямок. От чому саме ти обрав для себе? Ну, по-перше, типу, голос, який я зараз маю, це не вроджений талант. Такий голос можна, ну, не конкретно такий, але гарний голос можна зробити практикою цього мистецтва диктора чи актора озвучки. Якщо ти цим займаєшся дуже довго, а я, по суті, почав займатися якраз таки от у 2012 році зі своїм YouTube-каналом, і я пробував паралельно озвучувати якісь там маленькі відосики на YouTube, типу англомовні, переозвучувати. Пізніше трохи я натрапив на Play.ua. Для Play.ua, для їх старого YouTube-каналу, я озвучував там якісь теж відосики і трейлери до ігор. Потім, після Play.ua, я ж тоді познайомився з Олексою Мельником, а Олекса Мельник озвучував у Funvox.ua. Це команда фандаберів, які досі існують,
і щось озвучують, але там той склад, який був на той час, вже його нема. І я, до речі, скажу цікавий факт. Багато акторів озвучки і ютуберів виросло саме з Funvox.ua, з нашої команди. І це такі люди, як Михайло Карпань, він же пан Карпан, це Мар'яна Янкевич, наш Маріам, і це Ігор Анісімов, він же Адріан ZP. От. Тобто ми всі зустрілися у Фанвоксі, потім Стругачка, це проєкт Михайла Карпаня, став озвучувати серіали. До речі, дуже цікавий факт. Знаєш, хто вигадав назву «Дивні дива» для серіалу Stranger Things? Ні, слухаю. Цей серіал вперше з'явився в українському озвученні саме від Стругачки, в озвучці, в якій я брав участь. Ну, не офіційній, а вже ж озвучці. От, запропонував озвучувати Михайлу Карпаню цей серіал я, тому що я його подивився. Він мені дуже сподобався, він дуже був крутий. На той момент вийшов ще перший сезон. Михайло Карпаня побачив, надихнувся якимось перекладом, наче чи то субтитрованим, який побачив на торрент-трекерах. Там був переклад серіалу «Дивні її дива» від якоїсь людини. І він переробив його у «Дивні дива». А потім Netflix взяв цю назву. Зробив її офіційною. От такий прикол. От, тому оці голоси, а саме мій, Мар'яни, Михайла, Олекси Мельника і Ігоря Адріана ZP, ви можете почути у багатьох спільних проєктах одночасно. В озвучці Стругачки, в озвучці Адріан ZP, та у нього там саме конкретно називалась озвучка Адріан ZP. Тобто там переклад серіалу «Сонячні протилежності», це від творців Ріка та Морті. В університеті Чупарського ви можете почути ті ж самі голоси, наші. Тому що хтось один придумає якісь проєкти, а вже ж договорюється озвучувати зі всіма нами. У мене був ютуб-канал Dorendaros.ua, точніше, у мене 2 ютуб-канали було Dorendaros.ua. Перший ютуб-канал – це Ігротрейлер.ua. Там були дубляжі, точніше вони є, по суті, дубляжі трейлерів і всіляких офіційних відео по іграм українською. От, там теж багато цікавого. Наприклад, у нас є озвучка сінематиків Warcraft. Там дуже якісний переклад, бо перекладала їх людина, яка зараз працює офіційним перекладачем для книг Warcraft. Це Денис Корбатюк. А озвучували там не тільки ми, а ще й професійні, найпрофесійніші актори дубляжу з кіно. Зокрема, Ганна Левченко, яка голос Барта Сімпсона, вона там теж є. От. І є ютуб-канал «Дивнобачення», там, де я озвучував всілякі дуже упороті, смішні веб-ролики і робив українські кавери пісень гурту Starbomb. Starbomb, вони робили упороті пісні по всіляким дуже-дуже відомим іграм, типу по Зельді, там, наприклад, і є типу анімаційні кліпи, тобто вони з анімації. Там, наприклад, є серія кліпів про The Legend of Zelda, і там в одній серії, щоб ти розумів рівень, наскільки це дурний упоротий гумор, це про те, що Лінк подорожує, а його, здавалося б, наставник, оцей з бородою, його домагається у всю пісню. От. Чи, наприклад, що Лінк вирішив покинути цю справу і стати тепер не просто героєм, а героєм Рими, і став, репером, і став своєю Римою, долати ворогів, але пісня про те, що йому ніхрена, гумор в тому, що він вважає весь час себе крутим, а ніхрена це не допомагає, просто, все стає все гірше і гірше. Так. Тому можете подивитися ютуб-канал «Дивнобачення», він доволі старий, там відео вже давно не виходять. Я втратив до нього доступ, на жаль. Але, так. А повторити такий досвід, зробити такий канал, чи немає часу на таке? В чому взагалі суть? Ютуб-канали, які роблять саме озвучку інших відео,
їх, наприклад, складно монетизувати і з ними постійно якісь проблеми. Бо, наприклад, приклад мого досвіду і приклад досвіду Адріана Зетпі. Він же до того, як став повноцінним ютубером, у нього теж на ютуб-каналі виходили саме озвучки, дубляжі, всіляких англомовних і взагалі всяких іноземних відео, які теж виходили на ютубі. От. Справа в тім, що ти, по-перше, фіг зможеш монетизувати такі відео, тому що, очевидно, там відеоряд не твій, і правовласники будуть завжди кидати оцю червону мітку на твої відео, і це пощастить, якщо це буде не страйк. Ну, тому, коли я почав вже робити саме власний свій контент, не переозвучувати чийсь чужий, я таку свободу відчув, що як це можна... Ну, я б не сказав, що я багато заробляю на монетизації. Але вона є. І це теж Вона є плюс. більше завдяки платним підписникам з Ютубу, яких не так багато, але там велику дуже комісію все одно Ютуб бере. От. Але стало трошки краще. Тому я не дуже спішу до цього повертатися. Тим паче, Дивнобачення – це вже другий канал Дивнобачення. На перший кинули страйк. За щось, так. До речі, про розвиток каналу. Ти якийсь час проводив стріми саме на Ютубі. І анонсував, що стріми максимально будеш переводити саме на Twitch, на цю платформу. Це якраз про розвиток твоєї ютуб-діяльності. Чи ти більше будеш заглиблюватися саме в стрім на Твічі, чи будеш якось поєднувати Ютуб-випуски і стрім? От який розвиток для себе ти вбачаєш? Так, вже ж я буду поєднувати, тому що я не можу, вже стільки напрацьовано саме на YouTube-канал, там вже стільки аудиторії, яка чекає якогось контенту, що я їх просто вже не можу підвести. Типу, в будь-якому випадку, тим паче, мені це наче не заважає комбінувати наразі. Треба виділяти час, треба, займатися самоменеджментом, це звична справа. На щастя, у мене я можу собі дозволити режисера монтажу і оператора, який мені допомагають знімати. І, власне, патрони цим допомагають тим, що вони, власне, на це і донатять. На те, щоб ми могли з ними продовжувати співпрацювати. Тому, мені вдається працювати і над тим, і над тим. Тим паче, що якщо над Ютубом там дійсно... Це така організована робота, де треба все робити по плану. Тобто написав сценарій, відзнявся, домовився з оператором, відзнявся. Потім написав монтажний лист для режисера монтажу. Це така табличка, де я просто все по таймінгу розписую, що під які слова має стояти, скидую там посилання на відео, які треба вибрати. Це, до речі, дякую за цей досвід. Це дуже зручна штука робити ці монтажні листи, так працювати з режисером монтажу. І цьому я якраз таки навчився на телевиробництві в універі. І це дійсно дуже вдобно. В цей момент більшість колег, з якими я вже спілкувався, би сказали, ну його. Тому що навіть коли тобі треба делегувати свої якісь зобов'язання по відеомонтажу, більшість блогерів починають самостійно робити монтаж, бо немає грошей когось наймати. І вони звикають до того, що мені швидше це зробити, ніж це пояснити людині, а де тут вставочка, а де потрібно зробити акцент, бо я хотіла там або хотів якийсь там щось наголошувати. І чи не простіше самостійно робити монтаж, чи все ж таки ти просто звик, що в процесі навіть написання сценарію ти вже собі маєш план розкадровки, де що як має бути, які жарти, ти просто потім вже це скинув і все. Мені простіше особисто таким чином, ніж це монтувати. Тому що, коли я монтую дуже довго. Я прям сиджу до дрібниці, вибираю. Мій режмонт це теж дуже якісно робить, але це просто його основний вид діяльності. Це його основна робота, і для нього це вже просто дуже легко робити. У нього вже набита рука. І мені легше давати йому пояснити. Плюс мені дуже подобається з ним працювати, тому що інколи він сам додумає якісь монтажні приколи, до яких не додумуюсь навіть я. Тобто у нас спільна праця в цьому плані. А вже ж не обходиться без правок. Зазвичай він мені скидає одне і те саме відео рази 2-3, тому що я йому потім виписую правки, які треба зробити.
і там пощастить, якщо це буде типу 2-3 правки. От у нас бувають випадки, коли я там дуже багато їх виписую, тому що ну, там або він щось може провтикати, або щось не так зрозуміти, і це важливо над цим прослідкувати. Ну, це теж звична робота, наприклад, якщо ти якийсь режисер на телебаченні. Там, по суті, метод роботи саме от такий. Навіть не коли ти режисер, а коли ти навіть журналіст. Журналістські матеріали, по суті, на якісь телевізійні проєкти робляться, по суті, так само. Журналіст, він як режисер цього якогось проєкту, йому дають завдання, типу, зроби про те-то, те-то. Перший переглядає журналіст, потім переглядає вже головний редактор. І вони обидва виписують правки, які має зробити режисер монтажу. Тобто це дуже звично, насправді. Тут, напевно, твій особистий досвід навчання дуже тобі допомагає. Людям, які тільки це розпочинають YouTube, ти зараз це от розповідаєш, і ти, що почати? Треба так робити. Запам'ятайте, головне – зняти крупним планом в руки. Це вирішує все. Зняли? Зняли. Давай повернемося саме до озвучки. Розкажи більш детально про свій досвід саме в університеті Чупарського озвучки і ще проекти, до яких ти долучався. Так, університет Чупарського – це доволі класний проєкт, цікавий. Прикол в тому, що Микола Семенюк, автор проєкту, він звертався до нас ще дуже-дуже давно. Точніше, як звертався? Він зробив першу версію мультсеріалу дуже-дуже давно. До того у нього на тому ж YouTube-каналі можна подивитися маленькі типу серії з тими ж персонажами, але взагалі про геть інше, анімаційні. І він зробив першу серію університету Чупарського, але з іншою назвою, і наче з іншим сценарієм, і воно там називалось «Клуб поганого дня». От. Потім наші, на жаль, я не встиг долучитися, але напросилися переозвучити цю серію. От. А потім Микола Семенюк нам сам написав. Він переробив вже значно якісніше, зробив анімацію. І Михайло Карпань, напевно, якого він попросив, запропонував йому свою роботу ще й звукорежисера, тому що Михайло Карпань насправді ще й професійний звукорежисер. Тобто, і він, до речі, актор озвучки. Якщо дивився першу трилогію «Зоряних війн» з українським дубляжем, то там Люка Скайуокера озвучує Михайло Карпань. Ти ба? Так, отакий прикол. Треба передивитися. Так. От, і виходить, що так ми зробили першу пілотну серію, вона дуже зайшла людям. Микола Семенюк з Михайлом Карпанем продовжили це робити. Там, я так розумію, вони вже співпрацюють як два сценаристи. Але єдине, знаєте, складність у чому? І за що мені хочеться не похвалити Миколу Семенюка. Так, екшн. За те, що нам доводиться озвучувати по вже готовій анімації. Це дуже складно. Ні, ну це типу не проблема вже. Але зазвичай просто мультсеріали, як коли роблять оригінальну для них озвучку, спочатку записуються актори озвучки, а потім вже під них роблять анімацію. А тут випадок абсолютно протилежний. Нам скидають готову анімацію, і нам треба ще під цей рух губ встигати зробити. Колись це доволі легко зробити. Інколи це зробити дуже важко, бо треба одночасно і дивитися, як рухаються губи персонажа, і треба начитувати текст. Це звична справа для акторів дубляжу, але актори дубляжу при цьому ще й чують оригінальний звук. Так, а ви ж, по суті, працюєте, ви і створюєте цей оригінальний звук. І при цьому треба дивитися під оце от говоріння. Це складнувато, ну, але що поробиш? Так, почекай, а може з однієї сторони це і складно, і легко, тому що, ну, прикинь, тобі дали тільки текст, і ти, от, не маючи картинки перед очами, щось озвучиш. А може в дії промальовці там є якісь емоційні акценти. А так ти якраз бачиш живу картинку, ти розумієш, де потрібно зробити трошечки такий емоційний акцент в голосі, ну, вже від картинки. В цьому плані можливо. Однак, зазвичай коли тобі дають оригінально озвучувати мультсеріал, там це прописують. Зроби акцент на тому, там, тут персонаж твій під час коли він це говорить, він там послизається на чомусь, тому передай це в голосі. Тобто це все працює. Ну, це я не до того, що це дуже погано, що нам дають так озвучувати, але це цікавий факт, і це трохи ускладнює роботу. Просто. Але, ну, як є, так є.
Мені по приколу працювати над університетом Чупарського, бо, по-перше, це дуже класний мульт. І, по-друге, бо мене стали пізнавати як голос Мурштейка інколи частіше, ніж автора Rendaros.ua. Ну, так. Я, до речі, сьогодні якраз дивився А нову фанбаза серію. університету Чупарського величезна прям. Правда, що я зрозумів, ця фанбаза складається в основному з підлітків-школярок. От так. Хоча здавалося, мультсеріал, типу, а-ля по категорії як Рік і Морті. Знову Рік і Морті. Ви ж прям це ж висміюєте в мультфільмі, коли там згадується як Рік і Морті. Так, так. Але по духу серіал реально щось подібне, як на мене. І це підтверджую не тільки я, всі бачать, що це от щось подібне на Ріка і Морті з тим же рівнем жартів, з тим же рівнем, знаєш, типу, пиздеця, який відбувається під час кожної серії. Так, а ще які проекти? Ще які проєкти? Є YouTube-канал, називається «Знайомтесь, Арнольд». Це науково-популярні маленькі анімаційні ролики, які від початку виходили англійською мовою. Там є дуже популярна англійська версія цього YouTube-каналу. От. До речі, що цікаво для мене було, я дізнався, що оцю англійську версію від початку робили українці. От. Потім вони до мене звернулись, щоб робити українську версію, тобто український дубляж цього мультсеріалу. І це доволі прикольно, тому що мене по Арнольду інколи теж впізнають. Там озвучка всього лише одного голосу. Там в чому взагалі прикол? Є диктор і є персонаж Арнольд. Це чоловічок, над яким диктор, типу, як проводить експерименти якісь. Тобто він розказує про якусь наукову тему, там, наприклад, що буде, якщо в твоєму тілі, там, ну, наприклад, оселяться оси. І він розповідає, типу, у тебе там, наприклад, з'являться дірки, як у швейцарському сирі, і це з'являється на Арнольді, і Арнольд такий, бля, що робити? Питання, а на який вік розрахований цей контент? Ну, напевно, що 16+, це точно. 18+ треба змінити. Там буває всілякий жестяк, там буває реально всілякий жестяк у цьому мультсеріалі, і там була фішка цього мультсеріалу, що майже в кожній серії у Арнольда просто з якихось причин відпадає палець. От. Це, типу, реально фішка просто серіалу. От. Але його дуже люблять дивитися всілякі школярі. Якраз, 16+. От вони прям фанати Арнольда. От, типу, у мене, коли я в TikTok викладаю свої шорти, ви ж розумієте, що, в принципі, типова аудиторія українська TikTok, найбільша, це все ж таки школярі і підлітки. І саме школярі і підлітки мене питають, блін, мені здається, чи голос дуже схожий на Мурштейка, чи там Арнольд? Чи там щось в такому дусі, типу. Ну, я не школяр, тому коли я потрапляю на його випуски, такий, так, ICTV. От тільки діди дивляться телебачення, давайте вже казати, яке воно є. Ще один пункт з того досьє, скажімо так, якого в мене немає, це стосовно саме напрямку ігор. Ти якось анонсував, що ти почав робити свою власну відеогру. Не закочуй очі. Я вже бачу цю реакцію. Я розумію, що може бути щось там реалізується, щось не реалізується. Це складне. Я не знаю, як ти на це пішов, тому що я не знаю, наскільки це реально зробити, тим паче самостійно зробити. Але мені цікавий твій досвід. Розкажи, будь ласка, як розпочалася ця ідея, як вона зародилася в тебе в голові, чому саме формат, який ти обрав для цієї гри, що тебе спонукало, і які наразі проблеми, з якими ти зіштовхнувся, це теж може бути цікаво іншим людям, які теж хочуть почати в цьому напрямку. Ну, по-перше, робити ігри – це дуже нелегка робота, в плані того, що це теж тобі треба побудувати взаємодію з, власне, людиною, яка займається кодом, з людиною, яка малює, наприклад, і тобою, який хочеш з цього зробити щось класне. І ігри непрості з того боку контенту, тому що це інтерактивний контент.
Там його треба дуже багато тестувати. Тобто це не те, що ти подивишся, воно гарно, все. Ні. Типу, там треба задовбатися взагалі у всьому, перевірити купою людей, чи це спрацює у них однаково, чи не спрацює у них однаково. Наразі наш проєкт на замороженій стадії, тобто ні в кого майже немає часу цим займатися, і поки я там чекав одних людей, я вже почав займатися стрімами, чи там щось іще, постійно цьому щось заважає. Можливо, колись це щось дійде до чогось путнього, я сподіваюся, може і ні, ну якщо ні, то ні. І тоді ви все точно дізнаєтесь. В тебе немає часу на проєкт? Чи ти більше зараз залежиш від людей, які долучилися, і у них немає часу на проєкт? Ну, був момент, що спочатку у них не було часу, і я через це почав займатися іншим. Потім вони такі, типу, от я зробив, я почав робити, а я вже, типу, півроку займаюся іншим, і в мене вже немає часу. А от якщо, до прикладу, долучилися в команду нові люди, це і сприяло би тому, щоб проєкт далі почав будуватися, скажімо? Та, можливо, але треба пошукати людей дуже ідейних, які дійсно захочуть цим займатися. Тож, друзі, я до чого веду, чого ж я так настирно на це акцентую? Якщо ви маєте якісь технічні навички, або навіть навчаєтесь, самонавчаєтесь напрямку там, кодування або дизайну, я не знаю, що там ще може тобі знадобитися, завітайте на сторінку до пана Рандароса і напишіть «Привіт, я можу допомогти». Давайте разом створювати та реалізувати якісь цікаві ідеї. Тим паче, я так розумію, що у пана Рандароса щось буде цікаве і унікальне. Він нічого не розповідає, тільки це от накидує трошечки, але має бути щось цікаве. Тож, друзі, якщо у вас є натхнення, є вільний час і ви можете допомогти, постукайте. Коротко про свій шлях ти розповів, але скажи, будь ласка, які були складнощі, які, можливо, навіть могли тебе збити, щоб ти далі не продовжував свою діяльність? Були такі якісь поворотні моменти, де ти розмірковував над тим, що навіть припинити свою діяльність на Ютубі? Ну, були моменти вигорання, були моменти вигоряння дуже жорсткі. Ну, це, знаєш, типу, прикол в тому, що коли ти стикаєшся з вигорянням, тобі здається, це, мабуть, тому що тобі більш це не цікаво, тому що ти хочеш там щось змінити в своєму житті. Але насправді більшість таких проблем – це просто тому, що у тебе є фонові проблеми якісь. Тому що ти просто вирішуєш якісь там складні життєві для себе питання, і ця штука стає фоновою, і просто варто на це зважати. Тобто, ну, не робити ніяких поспішних рішень, бо, типу, у мене були, типу, якісь більш складні часи, ніж зараз, коли мені дійсно дуже хотілося все закинути, але я цього не робив. Але я вирішив цю проблему тим, що у мене з'явився додатковий сценарист, з яким ми вже пишемо сценарії деякі разом. І це доволі допомагає. Не для всіх відео, але в деяких ви можете, абсолютно чесно, я про це пишу в описі відео, можете подивитися, там є написане навіть ім'я і прізвище співавтора сценарію до відео, якщо він там є. От. І в цьому нема ніяких проблем, просто не треба робити поспішні рішення. Якщо ти не хочеш чимось займатися з якихось прям дуже жорстких причин, хочеться все кинути, та дійсно таке теж буває. Просто варто відокремлювати, тому що інколи щось може не йти тимчасово, а потім може йти цілком легко і навіть краще, ніж було. Я дуже радий, наприклад, що я все ж таки не дійшов до того, щоб кинути свій YouTube-канал. Хоча, були дійсно часи, коли я навіть не те, що розчарувався, ну як розчарувався, мені здавалося, що я розчарувався не те, що в YouTube-діяльності, а й взагалі в відеоіграх як таких і своїх справах, тому що, типу, як мені здавалось, вони нічого хорошого мені не приносять, ну, на той момент. Це як? Конкретизую. Ну, дивіться, зараз роблю уточнення. Більшість блогерів, які заходять на YouTube, вони мають якусь первинну мету. Хтось для прояву творчості, у когось це пов'язано з професійною діяльністю, це як набрати якийсь практичного досвіду. І третій варіант, коли люди розглядають це як формат заробітку. Давайте казати, як воно є, продавати свою творчість. Ти що саме розглядав, коли тільки хотів починати? Я розглядав це, по-перше, можливість
Ну, по-перше, я дуже люблю відеоігри. Цього не відняти. Типу, це те, про що я готовий розмовляти дуже багато. Це те, про що у мене заходить розмова майже з будь-якими моїми знайомими. Оце все взагалі гік-захоплення, кінематограф і все інше. І це те, чим я живу. Але YouTube канал це була змога реалізувати себе якось творчо, професійно, реалізувати власне свої навички диктора, навички контент-мейкера, те, чим я займався, те, на що я вчився. І тому, перш за все, це було це. Я навіть не думав про те, щоб це перший час, щоб це можна було монетизувати. Зрозумів. Чому я зробив це уточнення? Тому що зазвичай у нас вигорання не тільки за перенасичення діяльності, а іноді, коли ми швидко не досягаємо якоїсь первинної мети, з якою ми заходили на платформу. От, до прикладу, якщо люди дивилися на це з точки зору фінансової, а ми знаємо, на Ютубі це просто жорстко і складно до якогось етапу дійти, щоб вже воно давало дохід. Ні, через це. Насправді... Вони вигоряють, тому що не доходять до цієї мети. Якщо творчість і її бачать менше людей, немає цього прояву, теж виграють, тому що немає швидкого або якогось планового результату. Насправді, якийсь час мене саме цей, навіть тримало, зараз ні, але якийсь час навіть те, що я з цього вже щось заробляю, хоча б мінімально, мене саме це і тримало, щоб це не кинути це повністю. Тобто я вигорав саме від того, щоб це робити, цим займатися, саме як творчістю якоюсь. Коли це вже входить як не в творчість, хобі, а в роботу, в системність і тощо в такому плані. Так. Я тебе зрозумів. Які поради ти можеш надати молодим креаторам або тим, які тільки починають свою діяльність? От у тебе є великий досвід з 12-го року, як ти заходив, коли були реалії, що був популярний російськомовний контент і було складно з україномовним пробитися. Етап, коли був хайп на український, і зараз цей хайп вже стихає. От проходячи ці всі етапи, і людина, яка тільки починає заходити, вона пропустила ці моменти. Що б ти міг би порадити? Перше, що я можу порадити, дійсно, не робіть це заради грошей. Тобто, якщо ви хочете, чисто на цьому заробляти, вас, мало цікавить це як творчість, мало цікавить як самореалізація, не займайтесь цим. Тому що з мого досвіду, ви помітили, як я довго цим займаюся. Якщо я з 2012 року, це вже майже 12 років, я пройшов багато етапів, і лише, мабуть, років, скільки там існує мій конкретний YouTube-канал, став від цього отримувати вихлоп більше, ніж просто від творчості. Тобто, навіть отримувати від цього якусь монетизацію. І то це не отака монетизація, про яку всі мріють. Чомусь у людей є враження, що якщо ти блогер, то ти заробляєш шалені бабки. Якщо ти якийсь інстаблогер чи тікток-блогер, то можливо. Якщо ти якийсь ютубер, це так дуже часто не працює. Лише якщо ти якийсь ютуб-канал, на рівні з Олдбоєм, на рівні з Geek-Journal, то в тебе ще вихлоп трохи краще, ніж у тих, хто як я. А якщо ти якийсь ютуб-канал-мільйонник, то в тебе теж вже ж проблем з цим немає. Якщо ти якийсь ютуб-канал-мільйонник з Америки, то в тебе взагалі з грошима проблем ніколи не буде. І ще додамо, категорія ігри, вона не має високої коефіцієнт монетизації за комерційні перегляди. Так, люди не так часто дивляться відео по іграм. Найпопулярніший контент на Ютубі – це якийсь розважальний контент з якимись там а-ля «А що, якщо кинути ментос у коло, блін, і випити, блін?» Ніколи такого не було на Ютубі. Ти зрозумів. Це люди справді люблять. І, як я помітив, є ютуб-канали, які націлені конкретно на заробляння грошей. Це дійсно, я з такими співпрацював. Я робив для них озвучку. Але що цікаво з цих ютуб-каналів, яким чином вони роблять контент? Вони знімають якісь нарізочки, якісь відосики, скетчі, беруть спеціально якихось, популярних серед дітей персонажів, типу Венздей,
типу якихось там кісі-місі з оцих дитячих горорів персонажів. І одягають акторів у ці костюми і знімають якийсь крінжовий контент. Потім вони якимось чином так монтують, щоб цей контент його було на півгодини перегляду, але при цьому це не те, що це новий контент. Вони оновлюють тільки перші 10 хвилин, вони нові, а все інше це повторюється те, що було там. І викладають це різними мовами. І перегляди у них ніхуйові. Це раз. І глибина перегляду через те, що воно півгодини, у них теж ніхуйові. Тому, якщо ви хочете заробляти бабки прямо на Ютубі, то от є такий варіант, але краще робіть це спочатку на англомовний Ютуб. Вдягаєтесь в Hello Kitty і півгодини танцюєте. Так, і робіть якусь крінжу. От люди таке люблять, особливо школярі, всілякі, там, діти. Ну, що поробиш? Є попит, є і пропозиція. Традиційно ми даруємо подаруночок нашому гостю, щоб ти пам'ятав за нашу з тобою бесіду, червонів постійно, а може навіть цією чашкою швирнув її об стіну, сказав, на що я туди зайшов. Ух ти. Тримаю тобі Соніка, Круто, щоб дякую. було файно пити чайочок. Так, буду дуже швидко його пити. Дякую дуже. Друзі, з нами був пан Рендарус. Повертаючись до розмови, завжди можна почати нову справу. Головне не розчаровуватися, завжди можна проявити свою творчість. Наразі велика кількість ресурсів, яка дає нам можливість. Але пам'ятайте, що не завжди все буде легко і бувають якісь складнощі. Не опускайте руки, колись воно може і вийти. Обов'язково завітайте до Rendarus.ua на канал, подивіться ці чудові відео, вони дуже кайфові. Також ви завжди можете його почути у улюбленому мультфільмі або на телебаченні. Тож, дякую, що ви подивилися цей випуск, та до зустрічі! Па-па!